Гучний скандал навколо машин швидкої допомоги – провокація. Про це заявив губернатор Одеської області Максим Куц. І за його словами, усі авто повністю укомплектовані і будуть передані працівникам швидкої до вівторка. Йдеться про 85 машин класу «Б», які були закуплені для Одеського регіону. Напередодні поширилась інформація, що вони вже довгий час припадають пилом на автобазі санітарного транспорту, а на їхньому придбанні одеський губернатор міг відмити кілька десятків мільйонів гривень. Максим Куций підкреслив, що ані строки, ані суми постачання не порушено. Доукомплектація карет швидкої за договором нібито ще могла тривати до 15 травня. Я би хотів зазначити, що тендер був оголошений щодо поставки цих автомобілів, був оголошений 5 вересня 2019 року. Це більше, ніж за місяць до мого призначення. І деякі спекуляції на тему того, що я маю якісь особисті інтереси в поставках або не поставках цих автомобілів, є абсолютною неправдою та маніпуляцією з боку деяких журналістів та деяких зацікавлених осіб. Всі автомобілі є, всі автомобілі в наявності, всі автомобілі отримали все необхідне обладнання. І програма президента і постанова Кабінету міністрів щодо поставки цих автомобілів виконуються своєчасно. Тому я хотів би закрити цю тему та не спекулювати більше і не обговорювати її. Також Максим Куций спростував інформацію, що ці авто стоять на автобазі другий місяць. Останні машини класу «Б», за його словами, надійшли 30 квітня. Раніше ж, підкреслив губернатор, тут перебували інші авто – 45 машин класу «С», у яких встановлено апарати ШВЛ. І зараз вони вже працюють у регіоні. Акт прийому передачі нових машин швидкої, за словами Куцого, вже підписаний вчорашнім числом. Тепер швидкі чекають повної реєстрації та отримання номерних знаків, після чого їх розподілять за районами Одеської області. То, що було прописано в договорі, все поставили, все стоїть на місцях во всіх автомобілях. Всі автомобілі ці передньоприводні, в принципі, точно так же, як і Citroën, вони проходимі. Але, опять же, в залежності від області, яка дорога.